Залежність від гаджетів або хвороба трьох екранів – явище, яке у сучасності дуже популярне. І з тим, що справді в умовах сьогодення люди звикли більше часу та уваги приділяти саме соціальним мережам, іграм та інтернету, погоджується чимало наших краян. Проте кожен використовує гаджети та інтернет у різних цілях. Поздоровити друзів, подивитися новини так. Швидко, і все, і більше нічого. Ну, в соціальних мережах я собі там чекаю всякі інформації, що мене цікавить. Є друзі, вітаємося з днем народження. І так, ну, більш на релігійну тему я дивлюся. Смотрю новості, більше читаю, менше по Ютубу, всякую аналітику. В Інстаграмі, там, в Тік-Ток дивлюся, в Ютубі сижу. У час пандемії та карантину час, проведений у соціальних мережах, також значно збільшився. Немає роботи, немає навчання, ти в телефоні. Якщо говорити про користь інтернету та гаджетів, особливо у час карантину, то він, безперечно, є. Тут можна здійснювати покупки, дізнаватися щось цікаве, навчатись, і навіть можна долучитися до онлайн-трансляції церковних служб. Добре, для такого покоління, як я. Бо є всяка погода, і всякий стан здоров'я. А онлайн подивитися – це добре. Ну, користь, якщо дивитися якісь цікаві блоги, то можна багато корисної інформації для себе там почитати, побачити, подивитися. Добре, тому що ти спілкуєшся, ну, на карантині, а погано, тому що ти не займаєшся саморозвитком, ти просто сидиш в телефоні. Нічого цікавого. Просто сидиш, відео дивишся якісь. Щодо залежності від гаджетів, то виникає вона насамперед у молоді та дітей. Ну, у мене внучка 17 років, вона не дуже, ну, навчання онлайн більше в них є, а менші, то давай, то би цілий день сиділа. 4 роки з половиною, навіть з'їла цілий день. А відповідальні за виникнення залежності від інтернету у молодого покоління все ж таки батьки. Можна контролювати, звісно, шкодить. Це, мабуть, всі батьки. Але діло в тому, що багато батьки дають гаджет, так дитина чим-то зайнят, вони можуть, ну, займатися собою і так далі. Мої діти, ну, я маю в виду дочку і зятя, вони намагаються контролювати, ставлять часи, ставлять, в общем, ну, бажання дитини грати безкінечно, а батьки як можуть цьому препятствувати. Вони ставлять, ну, чуть ли не таймер, в общем, за цим слідять. Ми знаємо, що для здоров'я чисто от по зрению, там не треба би більше там часу двох, да, проводити. Опять-таки, батьківська функція в тому, щоб забезпечити безпечне здоровье розвитку дітей. Прежде всего, это родительский контроль и родительское доверие. С одной стороны, доверие, с другой стороны, контроль. Помогать, внимательно смотреть, насколько в школе комфортно или в социальных детских группах, где ребенок живет, для него там очень важно получить свой статус. И в семье в том числе не забывать, что мы даем детям в семье. Даем ли мы им признание того, что они тут значимы, что они выполняют какую-то очень важную функцию, что они сами по себе очень интересны, и нам, ну, мы заинтересованы в их развитии. Тож, у першу чергу, саме дорослі мають привчати молоде покоління дозувати час проведення в інтернеті і використовувати його лише у корисних цілях. І взагалі для щасливого життя треба навчитися насолоджуватися кожним моментом у реальності. Тоді ніяка залежність від гаджетів нам не страшна.